Ось цього рижого кота черкащанка Олеся Журавель побачила у соціальній мережі під час фотосесії рятувальників із котами. Каже, він сподобався відразу. Узнала, в якій він клініці, написала зразу ж, мабуть, через пару днів, чи можливо його буде забрати, цього котика. Вони мені сказали, що в нього є певні вади здоров'я, але ви можете прийти і познайомитись з ним в клініці. Ми прийшли, так з ним познайомились. Котик цей, з яким я Кисюка, з яким я фотографувався, вів себе надто спокійно, ми з ним знайшли спільну мову. Пожежник-рятувальник Владислав Зінков зображений ось на цьому фото із кішкою. Хлопець розповідає, чому взяв участь у проєкті. У мене добре серце. Я куплю собі календар і запропоную своїм друзям, тому що я хочу, щоб вони підтримали цей проєкт і вклали частинку, хоча б маленьку частинку допомоги їм. Волонтерка Яна Тябут говорить, виручені від продажу грошей спрямують для тварин, якими опікуються громадські організації «Доброкіт» та «Друг». І розповідає, чи вийшов проект вдалим. Саме такий соціальний проект, він як нагадування просто для людей в першу чергу про те, що потрібно звертати увагу, хто поруч з тобою, хто біля твоїх ніг, хто потребує твоєї допомоги. Напевно, це ще раз якось підсилює характер хлопців. Так, вони такі от мужні, сильні, роблять такі, ну, неймовірні, як на мене, речі, але вони такі ніжні до таких маленьких котиків. За словами Яни, половина котиків, зображених на календарі, знайшли свої домівки. Придбати календарі можна у соціальних мережах та ветеринарних клініках. Ірина Філенко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.